Центральному районному суді продовжується слухання справи Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова. Сакура та ясен висадили у літературному сквері. 5 медалей з всеукраїнських змагань привезли миколаївські шахісти. Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. В Центральному районному суді Миколаєва відбулося чергове судове засідання у справі Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. Допитували двох свідків. Боже, які ми красиві! Привіт, поправився, молодець. Ось що значить не куріння? Мой дорогий. Привіт. Привіт, мій любимчик. На засідання з Одеси приїхала мати Сергія Довженкова, 73-річна Тамара Довженкова. Спілкується з сином та його товаришем через скло. Судове засідання розпочалося о 14:30. Обидві сторони допитують одного зі свідків подій 28 березня 2014 року журналіста Вадима Богданова. Розповів, бачив учасників автопробігу, який відбувся у Миколаєві цього дня. Мне с моим коллегой нужно поехать на Соборную площадь, потому что туда приехали люди в камуфляже. Собственно, туда поехали, делали фоторепортаж, пообщались с некоторыми из участников этого предприятия. Которые возлагали, значит, можно сказать, возлагали святых памяти большанцам, устроили гвардию в честь. Насколько я помню, во время боя на этой акции они использовали российские флаги. Призывали ли они прямо, призывали ли они к тому, чтобы объявить Миколаев отдельной территориальной единицей? Скажите, пожалуйста, а какие-то действия, связанные с возведением блокпостов, не выполняли? Свидетель возведения блокпостов нет, но насколько я помню по новостям. Ваша честь, свидетель не хочет отвечать на вопрос, заданный стороной защиты. Я конкретно задала вопрос, прошу конкретно ответ. Пожалуйста, вы бачили, ты про что кажешь? Нет. Другого свідка Євгена Вербицького сьогодні не допитували через те, що він був присутнім під час допиту свідків на минулому судовому засіданні. Скажіть, будь ласка, Вербицький Євгенійович, ви у нас були присутні в залі судового засідання? Так. Були, так? Коли ми вас тоді питали. Будь ласка, слухай прокурора, чи є можливість допитати свідка? Ваша честь, я прошу допитати свідка в цьому провадженні. В зв'язку з тим, що дійсно свідок був в залі судового засідання, але не був в передачі свідчень других свідків. Сторона защиты категорически против. Суд, послухавши думку учасників сторін, вважає за неможливий допит указаного свідка. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, йдеться про участь у мітингу біля пам'ятника десанту Ольшанського у 2014 році. Тоді, 28 березня, як стверджують свідки, до Миколаївського антимайдану долучилися учасники автопробігу «Одеса-Миколаїв», серед яких були підозрювані. Під час заходу, за словами прокурора, звучали заклики до сепаратизму та силової зміни державного устрою. 15 мільйонів гривень передбачено на проект громадського бюджету на 2020 рік. Про це повідомили сьогодні під час брифінгу в міській раді міський голова Олександр Сінкевич та директорка департаменту економічного розвитку міської ради Тетяна Шуляченко. Станом на 23 квітня подано 5 проєктів, 3 великих, на які передбачено від 300 тисяч гривень до мільйона, і 2 малих вартістю до 300 тисяч. Кожен з миколаївців зможе взяти свою ідею, підготувати проєкт і зробити так, аби миколаївці з його двору, дому, району і взагалі з міста повірили в його проєкт і проголосували, віддали свій голос. І цей проєкт став
реальним втіленням того, що він задумав, і всі миколаївці раділи з того, що вони мають можливість впливати на життя не лише в засобах електронної комунікації, а і в реальному житті на прикладі проєктів громадського бюджету. Проєкти подаються протягом 45 днів до 24 травня включно. Проєкти подаються до відділу звернення громадян, які сьогодні розташовані у нас на другому поверсі. В будь-який робочий час ви можете подати проєкт. Хто ж може подати проєкт? Це автор, який мешканець є мешканцем міста і вік його від 14 років. До речі, місто Миколаїв – це одне з небагатьох міст, де вік такий досить такий молодий для авторів проєкту. В основному це 18 або 16 років подача проєктів. На 2020 рік, окрім малих та великих проєктів, передбачені соціальні проєкти. На них виділять не менше 10% від громадського бюджету, сказала Тетяна Шуляченко. Один з реалізованих проєктів, який був профінансований з міського бюджету – пірс на березі Інгулу. Його автори – Євгенія Дулько та Євген Васюков. Про цей проєкт далі у матеріалі. Ідея цього проєкту виникла у 2017 році під час розробки майстер-плану парку Перемоги. Ми побачили, що є проблема з тим, що ця частина парку, південна частина парку, не користується великим попитом серед містян. І нам потрібно було якось її активізувати. І одним із варіантів було створення такого оглядового майданчика з видом на центр міста. Згодом, також у 2017 році, з'явилася можливість реалізувати цей проєкт через громадський бюджет. Вартість робіт – 199 тисяч гривень. Розпорядником грошей виступило управління екології Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Під час створення проєкту його автори радили з миколаївцями, які проводять вільний час в цьому місці. З нами зв'язалися рибалки, які полюбляють рибачити тут, на сусідніх містках. І вони нам порекомендували, що саме це місце буде більш оптимальним для реалізації цього проєкту. І вже восени 2018 року вони, підрядники, збудували цей пірс. Сам Євгеній Васюков рідко буває на об'єкті, але запевняє, миколаївцям ця локація до вподоби. Взагалі прийшла сьогодні вперше. Можу сказати, що тут, в принципі, дуже красиво. Вид відкривається абсолютно інший. Ми звикли дивитися по одному, а зараз все по-іншому. Можна сюди приходити просто відпочити, подивитися на річку, подумати. Протягом 2018-2019 років за гроші міського бюджету в Миколаєві було реалізовано 29 проєктів. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. До Всесвітнього дня книги та авторського права в літературному сквері біля Миколаївської міської бібліотеки імені Марка Кропивницького висадили два саджанці. Дерева іменні, присвячені миколаївському книговидавцю Валерію Карнауху та поетесі Катерині Голубковій. Захід розпочали виконанням пісень, написаних Катериною Голубковою. В зелених сумірках вади і в зыбком колебанье света мы проводили это лето, не чуя поступи беды. Ще в 2011 году рядом з бібліотекою був ще в 2011 році поруч з бібліотекою був закладений літературний сквер. За задумом дизайнера, у сквері розташована невелика кількість дерев, усього 9. І ось сьогодні посадка двох останніх дерев, яких не вистачало у нашому сквері. Кожне дерево іменне. Його саджає відомий миколаївський письменник чи поет. Імена миколаївських літераторів були узгоджені з громадською радою бібліотеки ще під час розробки проєкту скверу. Сакуру замість Катерини Голубкової, яка не змогла прийти, саджатиме її подруга, голова Миколаївської спілки письменників Віра Марущак.
Я дуже хочу виконати цю місію, посадити дерево Катерині Голубкові, тому що ми разом з нею вже, ой, не знаю, скільки років поряд ідемо. Річ у тому, що вона була головою літературного об'єднання «Стапель», найстаршого у нашому місті, Чорноморського суднобудівного заводу, а я була у неї заступником. Тобто ось ця дружба у нас триває дуже-дуже довго. І завжди любила, люблю і буду любити її поезію. А на пам'ять свого померлого друга видавця Валерія Карнауха саджатиме ясен Таміла Бугаєнко. Це любов його до Миколаєва, до своєї сім'ї. І третій момент, третій штрих такий до портрету Валерія Карнауха, він вмів дружити. У нього стільки було друзів, і він ніколи не зраджував друзям. І друзі такі, багаторічні друзі. Потримайте. А я буду тебе тримати. Кажуть, що вона розквітне. Як саджають дерева та чому це присвячено, дізнавалась місцева жителька Лідія Дубинянська. Я вообще хочу сказати, що дерева – це саме головне в житті, тому що… Взагалі я хочу сказати, що дерева – це найголовніше в житті, оскільки вони дають кисень людям. І люди, мені здається, без дерева взагалі не зможуть жити, оскільки і тінь влітку. Я дуже рада, що в цьому парку в нас з'явився такий затишний куточок, і що є висадка ось цих от дерев, до яких люди зможуть прийти і відпочити в цьому парку, подивитися на чистоту, на цвітіння ось цих от дерев. Я думаю, це дуже корисно для міста Миколаєва. У 2018 році проєкт реконструкції літературного скверу отримав фінансування від громадського бюджету розміром 479 тисяч 750 гривень. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Києві завершився чемпіонат України з шахів серед дівчат та юнаків до 18 років. Спортсмени з Миколаєва виграли 5 медалей. 16-річний Андрій Левицький займається шахами 10 років. На чемпіонаті України здобув золоту медаль у класичному виді. Їхав з мислями і надіждою на хороший результат. Їхав з думками та надіями на гарний результат, на потрапляння до призової трійки. І оцінюю, звісно, позитивно. Для мене це, мабуть, не мабуть, а найбільш значущий успіх в кар'єрі. Відповідно, я дуже задоволений. Чемпіонат розіграли за круговою системою. Участь у класичному виді брали більше 50 спортсменів. Андрій Левицький говорить, на таких довготривалих змаганнях багато уваги приділяє турнірній стратегії. У мене був план на свій виступ, якого я, в принципі, дотримувався і задоволений результатом. Тобто максимально стабільна гра і активний позиційний тиск на суперника. 15-річний Владислав Ларкін взяв участь у двох видах програми з трьох можливих. Я їхав тільки на рапід і бліц. У класиці я не брав участі, тому що мені було потрібно школу наздоганяти. Тому я думав просто пограти у шахи для задоволення і, якщо вийде, потрапити до трійки. У рапіді Владислав Ларкін не здобув призове місце. У бліці, де кожна партія триває не більше 3 хвилин, шахіст виборов золото. У 11 турах цього виду миколаївський спортсмен випередив за очками всіх суперників. Каже, турнірних задач для себе не ставив, грав розкуто, тому і досяг успіху. Просто грав у шахи для задоволення. Зазвичай, якщо грати просто для задоволення, якщо хочеш що-небудь виграти, тоді й виходить. Бліц, здається, тільки так і виграється. Перші 5 турів я грав спокійно, потім, можливо, через те, що не було перерви на обід, там можна просто втомився. І трішки гірше починаю грати. Але потім я все-таки зібрався і наприкінці вже виграв. Однаково з Владиславом Ларкіним кількість балів у бліці набрав ще один миколаївський шахіст – 15-річний Владислав Сидорика. Поступився за додатковими показниками. Також спортсмен здобув 2-ю позицію у класиці і 3-ю у рапіді. У мене була тактика на всі турніри. Максимально граю на перемогу, жодних нічиїх. Тобто тільки перемоги намагаюсь здобувати. Якщо навіть програю партії, не засмучуюся. Але головне, я вважаю, я нічиїх не робив у турнірі особливо багато, і це мені принесло успіх. Я вважаю, що показав достатньо непоганий рівень, оскільки в усіх номінаціях трохи не вистачило до золотої медалі, але все одно, не дивлячись на це, я вважаю, що це дуже достойно, адже я єдиний серед юнаків взяв 3 медалі. Такі результати надають право спортсменам взяти участь у континентальному або світовому чемпіонаті. Шахісти присвячують свій час тренуванням, аби підготуватися до цих виступів. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора.